Два роки тому у Нижній Силезії українцю під час роботи відірвало руку. Весь цей час він намагався отримати від роботодавця компенсацію, і тільки зараз йому вдалося отримати протез. На жаль, після того, як роботодавець заплатив 80 тисяч злотих за протез, він не підійшов йому, і зараз людині потрібен новий. Приїхав сюди, ну, як всі, на заробітки, як завжди. Працював на заводі по переробітку пластика. Товаришов був грязний сильно, і з-за того забилася труба, по якій йшов перероблений товар. Хотів пошевелити, розшевелити, щоб вентилятор витягнув, те забити, вичистив. А так як вже був втомлений, була жара, то все, розслаблений організм був. Якось так вийшло, що втягнуло в руку до вентилятора. Одна минута, одна секунда. І почувствував, що вже сильний удар, по-перше, по-друге, боль адська. Як вже побачив, що руки немає, то... Після 4 днів нещасного випадку з відкритою свіжою раною, наколени знеболювальними препаратами, до Руслана приїхали в лікарню роботодавці з фірми підписувати документи, в яких роботодавець оцінив ситуацію, захищаючи свою сторону, повністю скидаючи з себе провину. З них випливає, що у всьому вина самого Руслана. Ти приїдеш, все зразу буде, ми тобі все зробимо, і легша праця буде, і ну все, аби щоб там нічого нікуди воно не йшло. Я на той час, я не розумів, що я підписую, тому що я не читав по-польськи, а все було на польському язикі. Що я там міг розуміти? Нічого. Так, а хтось перекладав те, що ви підписували? Ніхто нічого. Ну хто ж там буде перекладати, якщо мене завезли туди, поляки? Не було ніяких перекладачів. Все було зі слов поляків, так що я там ще розумів, що не розумів, це так. Можна сказати, 20% розумів, 80% нічого не розумів. Вся документація свідчить про те, що Руслан сам зробив те, що зробив, зі своєї власної волі і тільки. Але там була вина роботодавця, тому що обладнання не було пристосоване до роботи, він був понаднормово працював. Дуже важливий теж момент – то поведінка роботодавця, що вони так швидко все зробили, вивезли його, і ніхто нічого не знає. Вони надіялися, що він буде сидіти там в Україні, буде залізувати свої рани. На 4-й день підписував я то все. Ну, обезболюючі препарати. Я там як в тумані був. У мене голова взагалі практично нічого не зображала. Задавали мені там питання, да, ні. Потім вже я розумів, що я там казав, що вони мене питали і так там. Вони мали зробити ренке там на тій фірмі, ну, але десь його там вислали на Україну, не хотіли його tutaj z powrotem przyjąć, zrobić mu papierów, żeby przyjechał, no niby pił, że dopiero jak się wyleczy, będzie miał papiery, że już nie pije, to wtedy może wrócić. On to chłopak wszystko zrobił elegancko, a potem przestali od niego odbierać telefony. Ona po pierwsze zaczęła blokować te numery moje z telefonu, ja kupiłem drugą karteczkę, dzwonił, ona 5 razy 2 wzięła tę trubkę. І то не бере трубки, то якісь отмазки, не хоче вона, і все. То нема праці, жди праці, і все, жди праці. Приїхав я сюди, праці нема. То як я пішов до пана Презіса, він побачив, що я вже сюди приїхав, то це вже почалося движення, завезли мене 2 рази до Познання, і це зробили цього протеза. Там навіть не мусив додзвонити. Я йому залатвіям папери, щоб мог приїхати до Польщі, щоб мог там поїхати там, на тому фірму, бо мене там теж не впущали. Nie, ja nie byłem agencją pracy. On u mnie pracował, ja im poświadczyłem usługi, nie? Aha. No, ale to u nich normalnie na zakładzie, nie? No, ja nie miałem agencji pracy, więc nie. On pracował u mnie i myśmy wzięli zlecenie tam sortowania ludzi. No, ale oni mieli odpowiadać za wszystko, nie? Za szkolenia PHP, za to maszyny. За версією роботодавця, він не мав обов'язку фінансово допомагати Русланові, але керуючись власними моральними принципами, замовив виготовлення протезу за 80 тисяч злотих. Колишній роботодавець не захотів особисто розмовляти про цю історію, але надав у письмовій формі офіційний комунікат. Ми профінансували закуп повністю з наших коштів, забезпечили потерпілому роботу на нашому підприємстві, де він працював до тих пір, поки з причин незалежних від нас, а впливають прямо з дій пана Данкевича, було неможливо продовжити співпрацю. Однак і в цей момент пан Данкевич не залишився сам на сам. Ми запропонували йому подальше працевлаштування, яке в даний момент залежить вже тільки від позиції
яку пан Данкевич буде представляти, як по відношенню до компаній, так і своїх співробітників. Ми звернулися до Державної інспекції праці та передали їм документи, які пан Руслан підписав під дію сильних знеболювальних препаратів, щоб вони оцінили легальність виконування роботи і дали оцінку підписаним документам. Відповідно до положень карти нещасного випадку і визначень, проведених у зв'язку з дослідженням причин і обставин цієї події, виникає, що потерпілий пройшов навчання з точки зору безпеки експлуатації машини, на якій сталася подія. Основною причиною інциденту стало недотримання самим потерпілим основних принципів безпеки праці. Він самостійно демонтував трубу від вентилятора і здійснював дії з прочищенням без відключення машини. Старший інспектор праці Агата Костик-Левандовська підтвердила, що Руслан працював легально і відповідно до наданих документів вбачається повна вина робітника. Він залишився інвалідом на все життя, а роботодавець думає, дали гроші на той протез і все, і на тому кінець. В таких випадках він повинен отримати і компенсацію моральну, і компенсацію за весь курс лікування. Він повинен отримати ренту, він повинен бути тут забезпечений, щоб на все життя, тому що він не може виконувати роботу. То, що він працює одною рукою фізично тяжко кожен день, ну це ненормально. Каріна Гуд, Олександр Мартинюк, спеціально для InPoland.